У Дніпрі обвалилася частина пішохідного мосту у центральному парку імені Лазаря Глоби. Аварійну ділянку перекрили з обох сторін для безпеки відвідувачів. Міст вже давно знаходиться у вкрай жалюгідному стані. Його будували ще у 30-ті роки минулого століття. Ремонту він і досі не бачив. Металеві конструкції проржавіли, асфальт покритий тріщинами. Видно на ньому і досить великі ями. У міській раді пояснюють, провели експертизу та обстеження. Вже є проєкт капітального ремонту. Його вартість – 9 мільйонів гривень. Реалізувати планують цьогоріч. Всі основні конструктивні елементи там будуть замінені. МОКС 30-го року. Тобто скільки? 90 лет почти, считайте, да? В этом году планируем его восстановить. А в ценах 2018 года это стоило 9,5 миллиона гривен. Но заработная плата увеличилась, даже в тех же сметах, которые считают. Поэтому цена несколько будет выше. Поэтому по результатам тендера все узнают.